17-ту перетнули годинники. Чим живе Україна і столиця? Зокрема, розкажуть журналісти СТН у студії Лілія Гулей. Дивіться у випуску. Судова система перезавантаження. Парламент ухвалив зміни до Конституції. Що поміняється і коли? На захист киян Віталій Кличко закликає уряд та профільну Нацкомісію не підвищувати тарифи на гарячу воду та опалення. Обновились найбільшу насосну станцію лівого берега, укомплектували сучасним обладнанням. Верховна Рада ухвалила зміни до Конституції щодо правосуддя. 335 голосів конституційної більшості сформували представники фракції блоку Петра Порошенка та Народного фронту, депутатів від опозиційного блоку, партії «Відродження» та депутатської групи «Воля народу». 335 – за. Рішення прийнято. Закон України номер 3524 про внесення змін до Конституції України прийнятий. Як запевняють автори документа, зміни до Конституції передбачають деполітизацію і забезпечення незалежності судової влади. Відтепер служителі УФМІДи призначатиме і переводитиме Вища Рада правосуддя. Однак ці повноваження вона отримає лише за 2 роки, протягом яких відповідати за переведення суддів буде президент. У глави держави натомість забирається право утворювати суди. Але і ця норма вступає в дію також не одразу, а після 31 грудня 2017 року. Рішення про призначення суддів безстроково теж ухвалюватиме Вища Рада правосуддя, а не парламент, як це було досі. Новостворений орган даватиме згоду і на притягнення суддів до відповідальності. Цю процедуру, стверджують автори закону, спростили, обмеживши суддівський імунітет. Ми зробимо кардинальні зміни в судовій системі. Розпочата згідно закону про забезпечення права на справедливий суд процедура кваліфікаційного оцінювання демонструє, що досить значна кількість суддів не підтверджує свою відповідність займаній посаді. Зміни до Конституції разом з новим законом забезпечать, щоб в судовій системі залишалися справжні достойні судді, а на решту посад було обрано нові фахівці за відкритими конкурсами. До подій на Сході. Там тривожно. За добу в зоні АТО поранені 2 українських військових. Понад 500 обстрілів здійснили російські терористичні бандформування. На Донецькому напрямку бойовики випустили більше 60 мін. Відбуваються також напади ворожих диверсантів. Наші військові успішно відбивають атаки. Особливо загострилася ситуація на Маріупольському напрямку. Близько 2 годин тривало бойове зіткнення між силами антитерористичної операції та ворогом під Мар'їнкою. У Красногорівці та Широкіному ворог відкривав вогонь із мінометів. Загалом неспокійно на Маріупольському напрямку було по всій лінії фронту. І там вчора всього було зафіксовано 34 ворожих обстріли і також одне бойове зіткнення. Сесія Київради тривала недовго і завершилась без жодного ухваленого рішення. Таку неефективність роботи міські обранці демонструють ось уже 2 місяці поспіль. Цього разу не дійшли згоди щодо призначення виборів до районних рад. Наталя Біловол про день у Київраді. Робочий ранок для депутатів Київради почався шумно під будівлею КМДА. Мітинг. Учасники закликають провести децентралізацію, призначити вибори до районних рад столиці. Право громади контролювати бюджет району. Це право громади визначати, куди посилати кошти, які йдуть в район. Це право громади визначати, як буде жити район. Бо саме громада знає, як найкраще. Рівно тиждень тому Київрада ухвалила звернення до ЦВК щодо призначення виборів до райрад в місті Києві. Але міський голова ветував його і виніс на повторне голосування. Віталій Кличко аргументував, якщо вибори провести зараз, районні ради будуть недієздатними, оскільки не мають ані повноважень, ані бюджетів. Тому спочатку варто було б удосконалити відповідне виборче законодавство. По суті, зараз відбувається мітинг сил, які на це педалюють це питання, які його розвивають і на якому, відверто кажучи, трошки спекулюють.
спекулюють, тому що є дуже багато нюансів з приводу цих районних рад. А більшість людей знає, що районні ради зараз в Києві в нинішньому складі повноважень вони абсолютно недієздатні. І потрібно міняти підхід до того, які в них будуть в першу чергу повноваження, а потім вже їх обирати. Тим часом перед початком засідання активізувалися лідери чотирьох фракцій. Кажуть, поки до питання райрад не повернуться, до роботи не стануть. Підтверджують це і в сесійній залі. Фракція «Єдність» не буде брати участь у роботі сьогоднішньої сесії. Повернеться Віталій Володимирович. Я письмово звернусь до нього, попрошу зустрітися з фракцією. До цього питання, пояснює секретар Київради, депутати повернуться вже на наступному засіданні. Але політичний колапс, переконаний Володимир Прокопів, не має заважати роботі. Майже два місяці міські обранці з різних причин відмовляються працювати. Утім, не зважились і сьогодні. Через відсутність кворуму Володимир Прокопів змушений був оголосити перерву, аби зібрати голів фракцій на погоджувальну раду. Такі райради, які ми зараз можемо отримувати, з цілого світу, а ми зробили моніторинг всіх країн Європи, подібну модель ми знайшли тільки в російському Санкт-Петербурзі. Я думаю, що ні в кого немає ілюзії, що там є реальне місцеве самоврядування. Потрібно провести децентралізацію справжню спочатку з центральної влади на рівень міста. І тоді, коли місто буде мати чим ділитись цими повноваженнями з районами. І робити це є політична воля. Більше того, ми це зробимо. Утім, до порядку денного, в якому на сьогодні була ціла низка питань земельних і власності, депутати і за годину не повернулися. Ми вважаємо, що це є абсолютно неприйнятним, неприпустимим. Чотири фракції, тобто всі фракції, окрім фракції «Солідарність», відмовляються брати участь у засіданні Київської міської ради. Вони чомусь вважають, що це є якоюсь такою симетричною відповіддю на те, що міський голова зупинив рішення про звернення до ЦВК. Тож в засіданні знову перерва. Коли міські обранці відновлять роботу, поки також лишається невідомим. Наталія Біловол, Ольга Киселевич, Дмитро Кокотов, Дмитро Аліфанов. Телеканал Київ. Не підвищувати тарифи на опалення та гарячу воду закликає уряд та профільну нацкомісію мер Віталій Кличко. НКРЕ пропонує вдвічі підняти вартість однієї гігакалорії тепла для «Київенерго» та Дарницької ТЕЦ. А відтак опалення підстрибне у ціні з 17 до 31 гривні за квадратний метр, а гаряча вода коштуватиме не менше 78 гривень за кубометр. На думку Віталія Кличка, такі необґрунтовані рішення уряду та Національної комісії можуть призвести до зростання соціальної напруженості та руйнації комунальної галузі. Зі свого боку, мер Києва пообіцяв зробити все можливе, щоб захистити киян від наслідків подорожчання. Насамперед, столична влада планує до кінця року встановити на усіх багатоквартирних будинках міста лічильники теплової енергії, що дозволить знизити платежі киян за опалення та гарячу воду на 30-40%. Крім того, департамент соцполітики має розробити додаткові механізми, які захистили б вразливі категорії киян від наслідків запровадження нових тарифів. Нове обладнання встановили на найбільшій насосній станції лівого берега. Воно дозволяє на дві третини зменшити споживання електроенергії. Як тепер працює станція, бачив Богдан Бур'яненко. Більше 70 тисяч кубометрів нечистот на добу. Ця станція перекачує усю каналізацію північного лівобережжя. Спочатку рідина тече до спеціальних резервуарів, звідки перекачується у грабельне відділення. Тут відходи позбавляються великих фізичних часток. Сміття досить багато, сміття різного плану, це і волокнисті відходи, і побутові відходи. Після первинної фільтрації рідина потрапляє у машинний зал каналізаційно-насосної станції «Комсомольська». Саме тут з нею працюють нові установки. Вони менші, тихіші, а головне – енергоощадніші. Агрегати економлять понад 60% електроенергії у порівнянні з сусідніми машинами. На сьогоднішній день економія електричної енергії, яка є основною складовою тарифу водоканалу, складає по цій станції 65%, що дозволило зменшити тиск на гаманці на 5 мільйонів гривень. Наразі тут встановлено два таких насоси. Через них проходить 95% усіх нечистот станції. А це каналізація житлових масивів Троєщина, Райдужний і Воскресенський. Нова система дозволяє в автоматичному режимі керувати роботою насосів. Це підвищило надійність каналізування цих мікрорайонів.
це є контролер, який дозволяє працювати чи в одній, чи в одному, чи в другому режимі, з урахуванням того, що інформація є на центральне диспетчерське підприємство. Тобто це не тільки зручність, це безпека в першу чергу. Ми маємо убезпечити від того, щоб не було якихось аварійних ситуацій і витоку стоків на поверхню. Завдяки програмі модернізації «Київводоканал» економить близько 20 мільйонів гривень за рік. До речі, подібні установки до кінця року можуть з'явитись на Борщагівській і Новосвятошинській насосних станціях. Богдан Бранако, Андрій Дудко, телеканал «Київ». Доступний відпочинок. Тури на будь-який гаманець цьогоріч пропонують українцям оператори. Причому за відносно невеликі гроші можна провести відпустку як в Україні, так і за кордоном. Серед заморських країн найбільшим попитом користується Туреччина. Друге місце кращої пляжної країни українці поки віддають Болгарії. І ще цьогоріч, відзначають туроператори, варто звернути увагу на відносно новий напрямок – Албанію. Там відпочити можна не гірше, ніж в країнах Адріатики, але значно дешевше. До того ж, ця країна не вимагає візи. Не потрібно віз також і в улюблений багатьма Єгипет. Але туристам радять не забувати про небезпеку терактів. І все-таки це більш якісь звичні направлення для малобюджетних путешествий. Несмотря на те, що я абсолютно согласен з колегами, які говорять, що в цьому році дуже багато буде іноземних направлень, які будуть суттєво демпінгувати. Демпінгувати будуть із-за тих угроз і ризиків, які существують. На цю годину у нас все. А у програмі «В центрі уваги» все тільки розпочинається. Любов Мочалова зі свіжими силами і чарівною посмішкою вже готова приступити до роботи. Будь ласка. Так, привіт, Лілю. Власне, продовжуючи тему вашого останнього сюжету, в нас також зараз буде тема про роботу туристичних операторів та туристичних агентів на території України, адже стало відомо, що лише 25% з них подають відповідну звітність, інші працюють відносно легально. Проте як працюють, хто їх буде перевіряти, які штрафи і відповідальність взагалі вони несуть за свою неякісну зроблену роботу. Зараз поговоримо з нашими гостями. Нагадаю, будемо працювати у прямому ефірі. Номер студії 223-09-71. Шановні глядачі, будь ласка, телефонуйте, долучайтеся до розмови. Дякую, Любо. Змістовних запитань від глядачів бажаю вдалого ефіру. Ну, а поки ще не почалася програма «У центрі уваги», скористаюсь можливістю і сконцентрую увагу наших глядачів на спортивних новинах. Руслан Свірін вміє тримати в напруженні. Залишайтесь.